Відреставрувати експонат вирішили для презентації його на виставці, присвяченій Атлантиді. Експозицію в Миколаївському музеї суднобудування та флоту планують відкрити в кінці квітня. Художник-реставратор Володимир Гаврилов каже, відновлювальні роботи тривали півтори місяці. Ось границя дорощеної частки. Оцього всього не було. Зовсім воно було відбите. Це ми моделювали по іншій щелепі. Деякі частки черепу тонували, деякі підфарбовували. Положення експонату не випадкове. Хотіли, щоб вона немов випірнала з води, каже реставратор. Ну, це давні наші надходження, був він переданий ще в 1971 році. Він був переданий обществом охорони природи. Ось це череп самої великої касатки, касатки хижої. Чорне та Азовське моря не входять до ареалу проживання цих китоподібних ссавців. Де саме експонат знайшли, сьогодні точно невідомо. Ви бачите, що череп не має зубів. І судячи з того, що на щелепах є такі зарубки, сліди від секири, то ми допускаємо і припускаємо, що ця касатка була добута, впольована мисливцями за морським звірем. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.